На сайті Чернівецької міської ради в мережі інтернет в порядку, визначеному законом України про звернення громадян, була зареєстрована електронна петиція щодо заміни керівника начальника управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Незберецького Ігоря Володимировича. Станом на даний час дана петиція набрала нібито 252 голоса. Чому я кажу нібито? Тому що у нас є достатньо обґрунтовані підстави вважати, що значна кількість підписів на підтримку даної петиції була сфальшована. Відповідно, наразі зараз надходять звернення, повідомлення громадян, що відповідно вони не підписували дану петицію. Згідно статуту, згідно інструкції, ми мусили надіслати автору петиції листа, електронного листа, про те, що ваша петиція набрала 252 голоси, і опублікувати на сайті міської ради. На електронну пошту прийшло звернення. Добрий день, яким образом мой голос був зареєстрований в петиції, яку я не підтримав? Це махінація, є уголовно наказуемым действием. Якщо відповіді не буде, буде подано колективне заявлення в суд по факту мошенничества і підделки результатів голосування. Коли починали проект петиції, ми довго обговорювали, що саме вимагати при реєстрації на порталі. Було визначено тоді, що оці питання про прізвище, ім'я, по батькові, електронна пошта і відповідна відповідь з електронної пошти, цього досить для того, щоб не фальсифікувати. Ну, практика підказує, що цього не досить. Ми плануємо використати Banking ID. Тобто для того, щоб зареєструвати петицію чи проголосувати за неї, людина повинна буде ввести номер банківської любого банку або карточки чернівчанина, ввести номер, відповідний банк, котрий видав цю карточку чернівчанина або видав вам кредитну карточку, котрою ви заходите на реєстрацію, видасть нам замість мешканця, котрий планує зареєструватися, видасть прізвище, ім'я, по батькові, поштову електронну адресу. Похоже на заказ, знаєте, от такий, типу, давайте ми зробимо 10 в день, где-то, да, по 10 в день з різних почтових, типу, с вот этого почтового домена, но с перебором 8 чисел. У нас система, чтобы вы понимали, если email тот же, да, человек не может проголосовать, но если email немножко число, ну, уже другой смысл email. То есть если там пишете Марина 41 и Марина 42, это разные ящики. Ну, кто вам запрещает на Gmail создать 10 ящиков? Внедрение Bank ID, оно немножко жесткое, но, по крайней мере, это будет 100% уверенность, что это действительно этот человек.